Отже, що станом на цю годину разом з вами, як то кажуть, тримаємо руку на пульсі? Ну, ситуація покращується. Менш стало. Ну, якщо в нас було минулого тижня 750 міських лікарень, то зараз 620. Тобто є падіння, і це позитивна динаміка. Але інша сторона важких хворих достатньо багато. Все-таки кількість хворих в важкому стані збільшилася. І це означає, що реанімації, навантаження на реанімації більше, але навантаження на лікарні все-таки дещо зменшилося. І це позитивна динаміка, тобто 6 днів вже ми спостерігаємо. Перші були вихідні такі без якихось таких ексцесів. Ну, і найголовніше, що вистачає місць, так, і вистачає кисневої зараз допомоги. І надію, що ця тенденція буде зберігатися. Ми вже 3 тижні в жорсткому карантині. У нас, на жаль, сьогодні підприємці протестували, тому що всі відчуваємо це навантаження. Ну, надіюсь, буде зберігатися така тенденція, хоча червона зона у нас залишилася до 28 березня. Тому будемо дивитися, як наступний тиждень, як буде кількість хворих, чи все-таки ця тенденція збережеться до зменшення. Ну, але це логічно, у нас це почалося, я бачу, що вона розгортається по Україні. Тобто у нас вже буде згортатися, ну, тобто зменшуватися кількість хворих, а на всій території України, на жаль, буде збільшуватися. І ця така тенденція була і в листопаді місяці, і інші такі терміни. Тому маємо таку ситуацію. Звільнили підприємців другої групи від єдиного податку на місцевому рівні за березень, тому що фактично підприємці вже 3 тижні є на карантині, будуть 4-й тиждень, тобто місяць, а єдиний податок перший ще Верховна Рада звільнила, тобто йдемо на зустріч бізнесу, ну, намагаємося якось вийти з цієї. Ну і поділіться якраз таки досвідом мобільних шпиталів, як їх швидко розгорнули, як вони практично працювали, ну, такими такими моментами, мінуси, плюси, от прошу, тому що, ну, от ви, як то кажуть, перші, хто застосували такі. Мобільний шпиталь – це все добре, але все-таки насамперед нас виручило те, що і виручає, що ми перепрофілювали медичні заклади, заклади надання допомоги. Зокрема, це гінекологічне відділення, де ми максимально 170 пацієнтів прийняли. Це в кардіоцентрі, де 40 пацієнтів ми прийняли. Тобто максимально все-таки треба розгортати ті медичні заклади, де є медичні працівники і де можна перепрофілювати. Одною з такої проблем є те, що МСЗУ недофінансовує заробітну плату медикам. Тобто, наприклад, за січень 50% тільки виплатили, за лютий є затримка. Оце найбільша проблема. Все-таки хотілося, щоб держава МСЗУ виконувала обов'язки перед медиками. Пане Руслане, а з приводу заяви, перепрошую, міністра охорони здоров'я Степанова, зарплатню виплачуватимуть у 23 тисячі. Відомо, якось уже розробляється, чи то із місцевим бюджетом врегульовується це питання і виділення фінансування. Було щось таке? Ні. Адже він офіційно під час своїх візитів по регіонам досить впевнено так Степанов заявив про таку цифру в зарплатні медиків. А сьогодні 50% тільки зарплати було виділено. Міста дофінансували. От я лише якраз хотіла перепитати, чи доводилося дофінансовувати. 300% ніколи не було. Тому навпаки, ми залучали додатково інтернів, медиків, перепрофілювали з поліклініків і медиків, щоб могли отримати допомогу. Крім того, не забуваємо, що медики теж хворіють, так? І сьогодні ми, наприклад, виплачуємо матеріальні допомоги медикам, ті, хто перехворів, освітянам виплачуємо людям. А місцевого бюджету? Я перший раз чую, що навпаки, є сьогодні проблема. Є заклади, звертають постійно на дофінансування, що їм коштів не вистачає навіть там не то, що 300%, а там, наприклад, 200-150%. Так що тому я не відповідаю цим. А ці доплати, ви кажете, йдуть з місцевого бюджету, чи то якось бізнес збирає гроші цим медикам, які на передовій? Та з місцевого бюджету. Бізнес допомагає, скажімо, обладнання. От, буквально позавчора велике підприємство Івано-Франківськ цемент Крупського Микола Федорович, то вашивали апарати, там 10 концентраторів. Бізнес допомагає обладнанням, зарплати. Звісно, що місцеві органи влади дофінансовують, ліки ми дофінансовуємо. Пане Руслане, кисневу.
Дивіться, ви говорите, от з місцевого бюджету виплати, так, доплати медикам. Власне, наскільки вистачить цього ресурсу, грошей у вашому регіоні, так? Адже ми знаємо, що ковід-фонду нині не передбачено в нинішньому бюджеті на 2021 рік. Ну і чи не буде за декілька місяців якихось у вас значних, скажімо так, недофінансувань і нестачі в місцевому бюджеті? Та ми вже відчуваємо. Нічого не буває. Якщо ми звільнили підприємців першої групи, другої групи, третя група теж має право на податкові канікули. Наприклад, звільнення в березні – це в середньому 12 мільйонів гривень недоотримання тільки за березень. Так? Це. А ми розуміємо, що бізнес вже так працює, він ж скорочує робочі місця, а це ПДФО, податок на доходи. Тобто шалені, ми можемо це ще в декілька місяців витримати. Але знову ж таки, це ще франківська громада собі може дозволити, бо більший бюджет. А уявіть собі менші громади, тобто районні громади, сільські громади, де теж є лікарні. Тобто, ну це навантаження. Я вважаю, що сьогодні має НСЗУ все-таки виплатити ці гроші людям. Люди очікують, але люди не готові по 2-3 місяці чекати своє заробітної плати. Це має бути самозрозуміло, що прийшло 5 число, і люди мають отримати заробітну плату. А тому в чому проблема? Підстрахувати, але це не чи зв'язувалися з НСЗУ? Що там кажуть? В чому я звертався в прямому ефірі, звертався Степану Відіни. Тобто я прямо звернувся. Ну, якось уникає міністр цей. Уникаєте. Спасибі вам, пане Руслане, за те, що долучились до нашого етеру. Руслан Марцинків, міський голова Івано-Франківська, був із нами на зв'язку, розповів про поточну ситуацію. Ну, в першу чергу, позитив у тому, що спадає кількість хворих, яка поступає до лікарень. Але все одно критично залишається ситуація щодо виплат лікарям, які чекають з дня на день зарплатні і фактично працюють собі ж у збиток, вже не кажучи про ризики здоров'я.